Історія, культура, пам'ять, зустріч у президента. Канцелярське приладдя кожній дитині. Біженці отримують допомогу. Мобільний флюорограф, спеціальний автобус місяць курсуватиме Бандерами. Світ професій, перший профорієнтаційний фестиваль стартував. Інформаційний ефір першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. 2 години діалогу, десятки тем та питань від економіки та міжнародних відносин до культури. Президент Красносельський зустрівся із національними громадами Придністров'я. У будинку офіційних прийомів зустріч за столом з президентом представники національних громад Придністров'я – росіяни, українці, молдавани, німці, азербайджанці, болгари, білоруси і не тільки. У Придністров'ї проживає 150 тисяч етнічних українців, близько 220 тисяч громадян Російської Федерації, близько 250 тисяч громадян Молдови і представники різних етнічних груп та народностей. Усього 72 національності живуть у Придністров'ї. У нас немає жодного національного конфлікту, у нас немає національної ворожнечі. У цьому і унікальність Придністров'я, говорить президент. Усі живуть у мирі та злагоді. Тим часом ситуація навколо нас напружена. Молдова продовжує курс на зближення із Румунією. Румуни розробили разом із молдавськими національними лідерами цілу програму з румунізації, формування нової ідентичності. Це перший крок. Найсильніший крок. Другий крок – видача румунського громадянства. У Молдові немає мови молдавської. Замість молдавської – румунська. Сусіди відмовляються від історії та ідентичності, кажуть представники національних громад. Сьогодні молдавську мову зберегли лише у Придністров'ї. Де юре, ні в реєстрі світових мов, ніде більше немає, як у нас в республіці. У нас підручники, посібники, єдина газета молдавської – АДВР «Лністрян». На зустрічі багато говорили про історію. Торкнулися теми неприпустимості використання щодо Придністров'я терміну «Трансністрія». Незважаючи на простий та безневинний переклад «Територія за Дністром», він дискредитований історичними обставинами. Трансністрія з'явилась на нашій землі. Це тавро Трансністрія з'явилося на нашій землі, коли румунсько-фашистські війська окупували нашу територію у 1941 році. Це термін окупаційний. На території так званої Трансністрії з 1941 по 1944 роки було вбито близько мільйона євреїв. Термін Трансністрія – це синонім Голокосту. Придністров'я – це не Трансністрія, це мирна багатонаціональна держава. Сьогодні вона приймає тисячі біженців з України і надає їм всіляку допомогу. Для них працюють центри тимчасового розміщення, проживання, харчування за рахунок бюджету. Українці без проблем влаштовуються на роботу. Діти біженців входять у садки та школи. Наразі близько 600 діток навчаються у наших школах, 300 діток відвідують дитсадки, сотні дітей здобувають додаткову освіту у школах мистецтв, музичних та спортивних школах. Ми безкоштовно надаємо харчування у дитсадках та школах для діток українських біженців. Компанія «Інтерністерком» закупила канцелярське приладдя, портфелі, зошити, ручки для українців. Жодних проблем немає. На завершення зустрічі Вадим Красносельський зазначив, це не останній діалог із громадськими діячами. Такі зустрічі ще неодмінно будуть. Канцелярське приладдя кожній дитині, яка втекла до нас з України у пошуках миру. Таких сьогодні в Придністрові більше 600. Всі вони відвідують наші школи та дитсадки і допомогу від небайдужих. Столична школа номер 5. Не так давно учнівські лави поповнилися новими школярами. Це діти, які змушені були разом із батьками тимчасово переїхати до нашої республіки. Сьогодні у навчальному закладі гості, представники правоохоронних органів та Інтерністеркому привезли маленьким українцям подарунки. Ось, смотри, бумага цвітна є. Ось, клас. Видиш, яке інтересне. Усе найнеобхідніше для навчання – ручки, олівці, зошити, канцелярське приладдя. З таким проханням на гарячу лінію доволі часто зверталися приїжджі з України люди.
Ми зібрали детальну інформацію відповідно до потреб дітей, які навчаються в школах Придністров'я. І от сьогодні ми розпочали таку акцію безпосередньо в середній школі номер 5 і продовжимо в усіх інших школах Придністров'я. Кожна дитина буде забезпечена всім необхідним в рамках цієї акції. Ми в майбутньому плануємо надавати таку допомогу, якщо буде необхідність. Для учнів початкової школи привезли фарби, олівці, кольоровий папір. Старшим школярам роздали зошити та ручки. Дуже приємно, що про нас піклуються. Цього більше всього не вистачало. Я дуже вдячна. Син захоплюється баскетболом, і в нас є можливість тренуватися. Для нього це багато значить. Маю можливість продовжити навчання без перерви. Програми приблизно співпадають. Це важливо, що ми не перервали навчання і не дистанційно займаємося, а відвідуємо уроки. Такі канцтовари отримають усі діти з України, які ходять до шкіл та дитсадків у Придністров'ї. Наразі таких дітей більше 600. Ми зараз звернули увагу тільки на один аспект. Багато людей звертаються на гарячу лінію, просять продукти харчування, засоби гігієни. Кількість заявок збільшується, і ми десь, може, з запізненням, але ж допомогу надаємо. Хочу звернутися до бізнесу. Ваша допомога дуже потрібна громадянам України, нашим близьким, які зараз вимушені знаходитися на території ПМР. Свої подарунки усі діти отримають у найближчі дні. Волонтери Придністров'я тепер і в інтернеті. Це єдина інформаційна платформа, проєкт Міносвіти та Мінцифри. Розробляли кілька місяців, потім тестували. Вже 2 тижні сайт працює наповно, а кількість волонтерів-учасників зростає. Завдання цієї платформи – об'єднати добровольців, організаторів та організацій, які займаються волонтерською діяльністю, щоб усі вони могли реєструватися та брати участь у волонтерській діяльності нашої республіки. Сайт уже поєднав десятки добровольців, плюс 5 волонтерських організацій. Серед них «Донор онлайн», «Волонтерський штаб «Ми поряд» та «Молодіжні виборчі комісії». Зареєструватися можуть і ті, кому потрібна допомога. Це створено не лише для того, щоб поєднати всіх волонтерів та організації, але також для будь-яких громадян, яким необхідна допомога. Вони також можуть зайти, зареєструватися, створити проєкт. Наприклад, потрібна допомога в організації підтримки тварин або, можливо, інший напрямок. У кожному конкретному напрямку працюватимуть волонтерські організації чи окремі добровольці. Наприклад, проводити акції на допомогу тваринам. Віктор до Ридниці приїхав із Одеси, живе у профілакторії «Металург». Каже, затишне місце, тихі алеї для прогулянок з виходом на Дністер. Разом із сім'єю вивчає Рибницю як турист. Симпатичний городочок маленький. Симпатичне містечко маленьке, приємне. Люди всі ставляться до нас дуже добре. Набережна гарна, і під міст ходили, і до того мосту ходили. У себе на батьківщині Віктор працював у автомобільній галузі. Вже на пенсії. У Рибниці собі поки що роботу не знайшов. Щоб не було нудно, допомагає працівникам профілакторію. А так я записався, що хочу працювати. Нас ходили, питали. Мені 67 років, я інженер-механік. Зі мною 4 жінок та дітей. Тепер і з ними сиджу тут. Вже 3 біженців з України знайшли у Рибниці роботу – вихователями та нянечками в дитячих садках. Держава допомагає влаштувати їх навіть без трудової книжки. Бендерами їздить мобільний флюорограф. Обстеження зможе пройти кожен бажаючий. Майже місяць містом курсуватиме спеціальний автобус. Відвідає усі мікрорайони. Бендери, мікрорайон Ленінський. Тут уже 3-й день працює пересувний флюорограф. Медичний автобус встановили біля поліклініки. Охочих пройти обстеження за місцем проживання багато. Здебільшого це люди старшого віку. Раїсі Антонівні 81. Звичка регулярно робити флюро в неї залишилося ще з молодості. Я завжди роблю. Щороку, просто цього року трошки затрималася, а так завжди в січні обов'язково. Роблю для свого спокою, безкоштовно тим більше. Добре, що автобус приїжджає, старим близько йти. Обстеження проводить лаборант. Знімки обробляє лікар-рентгенолог у міській поліклініці. І тільки після цього пацієнт отримує на руки результат. За день пересувний флюорограф може обслужити до 70 осіб.
Звісно, ми очень раді, що ми дуже раді, що пішло на спад від захворювання, і ми можемо обстежити жителів, тому що туберкульоз не дрімає, мало клінічних показників, а більше він виявляється за допомогою флюро. На прийомах всі терапевти та медпрацівники намагаються нагадувати про те, що у нас буде флюоромобіль. На кожному районі він буде 3-4 дні. Удобно. Зручно, не треба їхати на тролейбусі в центральну поліклініку, поряд з будинком, і час такий, можна потім погуляти на свіжому повітрі. Зручно, дуже зручно, добре зробили. Мобільний флюорограф працює по буднях з 9 до 2 години дня. Після Ленінського він вирушить на Борисівку, потім на Сонячний. Чекає флюорообстеження і на мешканців сіл Гіска та Протягайлівка. Триватиме профілактична акція до кінця квітня. Держпослуги доступніші на контролі уряду, удосконалення та розширення цієї інформаційної системи. Наразі на порталі доступне отримання документів Мінпросу, МВС, Фонду соцстраху, Мінсоцзахисту, Мін'юсту, Мінфіну, органів РАЦ. Роботи з розширення списку держпослуг на порталі продовжуються. До середини року з'являться ще кілька нових від Мін'юсту. А ще фахівці обговорюють можливість доставляння довідок листоношами. Міністерство спільно з ДУП «Пошта Придністров'я» опрацювали механізм та підготували технічну заявку на реалізацію послуг з доставляння замовлених користувачами довідок через листонош. Цю заявку підготували, направили до оператора порталу. Наразі триває робота з підготовки способу реалізації та запуску цього механізму. На порталі Держпослуг вже 16 600 користувачів. У порівнянні з минулим роком їх побільшило на 80%. Лише за перший квартал 2022 року зареєструвалося 2000 громадян та організацій. Робота тролейбусних управлінь теж під контролем. Вдалося зупинити відтік кадрів. Ситуацію стабілізували завдяки планомірному підвищенню зарплат на підприємствах. Це відбувалося з 2019 року. Щорічно спрямовували трансфери у розмірі достатньому для зростання на 15%. Аналіз самої зарплати дозволяє судити, що ресурс був спрямований на поступове її зростання. У водіїв тролейбусів від 46% до 60%, що повністю відповідає обсягу спрямованих коштів. За кондукторами темпи приросту зарплати, звичайно, менші, але слід зазначити, що тут кваліфікаційні вимоги дещо інші. І на сьогодні, якщо зарплата водія, припустимо, в Тирасполі була 2870 рублів, а в Бендерах 3010 рублів, то зарплата водія тролейбуса в 2021 році склала 4690 рублів у Тирасполі та 4409 рублів у Бендерах. У кондукторів зарплати зросли на 35%. Збільшились і у слюсарів служби, рухомого складу електромонтерів, працівників служби енергогосподарства. Голова уряду зазначив, на цьому зупинятися не можна. Тільки таким чином у республіці залишиться якомога більше кваліфікованих кадрів. Найгостріші проблеми з вуст громадян. Безпосередньо на засіданні Коордради зі своєю проблемою на цей раз захисник Придністров'я Василь Дідько. Пенсіонер має дочку-інваліда. Матеріальне навантаження з догляду за нею для сім'ї пенсіонерів непосильне. У Придністров'ї подібних сімей 1300. Спеціальна міжвідомча комісія надання фінансової допомоги їм розглядає раз на квартал. За дорученням Олександра Мартинова підготують механізм щомісячних виплат таким родинам. Термін – 2 тижні. Програма буде включати забезпечення ліками, спецхарчуванням і решти необхідного. Надходить багато звернень і щодо отримання радянських внесків. Прем'єр доручив Мінсоцзахисту розглянути можливість вирішення цього питання. Тирасполь – спілка інвалідів та ветеранів Великої Вітчизняної. Сьогодні тут роздають гуманітарну допомогу. Паштет, тушонка свиняча, цукор, рис, борошно, олія рослинна. Усього 6 найменувань. Це нам допомога гарна. Любов збирає продуктові набори. У коробках все найнеобхідніше. Це подарунки до Великодня. Я задоволена. Дякую нашій спілці інвалідів. Дають пайки нам, не забувають, взуття дають. Дуже гарні подарунки, дякую. Таку акцію проводять двічі на рік – до 9 травня і до Дня інвалідів. Цього року вирішили привітати раніше. Я сьогодні отримую пайок за чоловіка. У мене він хворий, лежачий, і я за нього отримую продуктовий набір. Покуштуємо на Великодень. Борошно дали, будемо пекти паски.
Ми вирішили до Великодня дати продукти. За можливістю зібрали всі кошти, які у нас є, і закупили пайки. Інвалідам є двоє ветеранів. Окрім продуктових наборів, спілка допомагає речами та взуттям, сприяють санаторному лікуванню. Доторкнутись до фаху руками в республіці стартував перший фестиваль у світі професій. Його особливість – не тільки розповіді про різні робочі напрямки, а й практичні заняття. Випускникам шкіл пропонують випробувати себе у можливій майбутній спеціальності. Дубосарський індустріальний технікум. В аудиторіях галасливо. Це школярі у гостях. Зараз майстер-клас з розбирання бензонасосів автомобілів. Як це зробити, розповідають і показують майстри з ремонту та обслуговування авто. Випускники пробують і свої сили. Як то кажуть, торкаються професії своїми руками. Мені дуже подобалося збивати і розбивати насос. Мені дуже сподобалося збирати насос. Було цікаво дізнатися щось нове. Я вважаю, що це потрібно знати у житті. Дуже хочу машину собі купити. На механіки, на автоматі вмію. Вмію їздити на механіці, на автоматі. Залишилося вивчити зміст машини і все. Було цікаво. Нам дали розібрати і зібрати насос, подивитися машину, посидіти за кермом, натиснути, класнути. Фестиваль у світі професій проводиться у республіці вперше. Це своєрідна альтернатива Дню відкритих дверей та ярмарку вакансій. Там про професії лише теорія, тут ще й практика. Цей фестиваль для популяризації робочих професій. Цей фестиваль для популяризації робітничих професій та спеціальностей середньої ланки та плюс профорієнтація. Готуємо за великим спектром – експертиза якості товарів, інформаційні системи, комп'ютерні системи, електропостачання по галузях. Будемо готувати зоотехніків. Запустили проект 2 роки тому. За професією початкової професійної освіти набираємо майстрів з обслуговування авто, машино-тракторного парку, майстрів ЖКГ набираємо вперше. Працюватимемо за дуальною системою. Майстер-класи з усіх професій проходитимуть у Дубосарському технікумі щодня до кінця квітня. Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о 17:30 на Першому Придністровському.